22 вересня в обласному центрі Волині відбулись всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Позмагатись за першість, окрім волинських спортсменів, прибули атлети з Києва, Сум, Івано-Франківська, Житомира. Хто став лідером, бачила Ольга Яцюк. Уже 18-й рік поспіль у Луцьку організовують змагання зі спортивної ходьби, а останні кілька років присвячені пам'яті заслуженого тренера України Романа Карп'юка, який був їх ініціатором. Географія спортсменів у різні роки була дуже широкою, збирала кількасот учасників навіть з інших країн. Проте війна внесла свої корективи. Роман Петрович дуже багато зробив для волинського спорту, зокрема для спортивної ходьби. І не дарма вже третій рік поспіль Луцька десятка проводиться в честь його пам'яті. Набуває все більше і більше популярності. Після завершення військових дій, після нашої перемоги, цей турнір буде міжнародним, і ми все будемо для цього робити. Щоразу Луцька десятка збирає титулованих скороходів, майстрів спорту, переможців світових першостей, учасників Олімпійських ігор. Сьогодні п'ятеро спортсменів, учасники Олімпійських ігор в Парижі приймають участь. Є й призерка цього року Ульяновська Людмила, яка стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи. Стартували традиційно біля центрального корпусу Волинського національного університету імені Лесі Українки. І долали 10 кілометрів дорослі спортсмени та 5 юніори. Маршрут незмінний – вздовж проспекту Волі від вулиці Паркової до Шопена. Ця траса 4 роки назад, це в 2020 році, була сертифікована по міжнародному стандарту, що результати будуть враховуватися, як що можна виконувати нормативи і майстрів спорту міжнародного класу, майстрів спорту, кандидатів, і дає можливість навіть в рейтинг світовий входити. П'ятикілометрову дистанцію серед юніорів першим фінішував любешівський атлет Едуард Муравський. А серед дівчат – вихованка Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Софія Мінчук. Як зізнається Едуард Муравський, дистанція долалась легко, хоча більше полюбляє довшу, 10-кілометрову, на яку нещодавно перейшов. Дуже багато стартів було перед цим. Також приїхав з чемпіонату світу недавно. Ось то тут, ну, в принципі, форма осталася, виступив хорошо. Ну, результат очікуваний. Уже на першому колі сформувались трійка сильніших, як серед жінок, де лідирувала киянка Людмила Оляновська та волинянка Марія Сахарук, так і чоловіків на чолі із сумськими спортсменами. Така тенденція збереглась впродовж усього забігу. І з результатом 39-56 першим фінішував представник Сумщини Сергій Світличний. На кожне змагання ставимо ціль перемогти, покращити свій особистий результат. Покращити, на жаль, не вдалося, бо ми буквально день назад виступали в Литві, ну, але результатом задоволений, що переміг. Серед жінок очікувано Луцьку десятку виграла заслужений майстер спорту України Людмила Оляновська. Як каже спортсменка, 42-47 – це не найкращий її час. Майже на хвилину довше йшла, але задоволена участю. Після Олімпійських ігор ми відпочивали 13 днів, я зовсім не взувала кросівки. І після того вже вийшла, і зараз можу сказати, я приблизно десь місяць як тренуюся, і як бачимо, досить гарний результат. З другим результатом фінішувала Марія Сахарук, яку з радістю зустрів маленький синочок. А замкнула трійку сильніших спортсменка з Івано-Франківська Анна Шевчук. 33 секунди програв лідеру і став бронзовим призером змагань серед чоловіків вихованець Волинської школи вищої спортивної майстерності, учасник трьох Олімпійських ігор Іван Банзерук. Хотілося кращий результат, звичайно, але після Олімпійських ігор я зробив перерву, відпочивав, почав тільки тренуватися. От, і на сьогоднішній день я задоволений і таким результатом. Переможці та призери як серед дорослих, так і юніорів отримали кубки, медалі, хороші спортивні подарунки, а також грошові винагороди від організаторів та благодійників. Дуже важливо нині підтримувати наших спортсменів, адже бачимо, як вони гідно представляють Україну на різноманітних чемпіонатах, в тому числі і на Олімпіаді. Дуже важливо, аби світ пам'ятав про Україну, в тому числі і тоді, коли піднімається український стяг з перемогою наших спортсменів на міжнародних аренах. Саме тому фонд «Ігоря Павлиця тільки разом» підтримує найрізноманітніші види спорту. І от сьогодні підтримали вже такий традиційний турнір спортивної ходьби, який проводиться 18-й рік поспіль, і ця традиція буде продовжуватися і надалі. Ольга Яцюк для новин на часі.